таких великих запасів не робила, але все ж таки по кілограмчику закупилася всього. Що саме купували? Ну, те, що в нас завжди звичай, макарони, гречка, рис, ячмінка. Сіль купляли батьки. А так, то, в принципі, слава Богу, все нормально з продуктами. Так як ми живемо в селі, то в нас всього вистачає. Признаюсь вам чесно, ні. Просто закінчила сіль, навіть її не купила, вона закінчилась, потім дивлюся, що солі ніде немає. Ну, нічого. Вийшли з положення, купили морську сіль маленьку таку, але бачу, що вже будуть поставки, думаю, що все буде добре. На жаль, в реаліях сьогодення мусимо купувати щось, да, щоб щось було, да, чуть-чуть щось, ну, але як на все життя не накупишся, як то кажуть, в межах розумно. Вони в нас завжди є. Ну, прямо так аж, щоб на місяць чи щось таке, поки не купили. Були такі поштовхи, там пойти, закупитися, так на подовше. Зараз це все схлинуло, тому що якось ми бачимо, що, мабуть, все-таки не стоїть цього робити, тому що, ну, поки що, як би все є. Технічно, да, але не можу сказати, що я роблю це системно, у великих обсягах, ну, там, кіло крупи, 2 кіло крупи, лежить якоїсь, але такі, знаєте, як це. Якщо раніше був запас на тиждень, зараз запас на 2 тижні, тобто, ну, не критично.